У своїй домашній майстерні Ірина Петь-Гасанова робить прикраси з натурального каміння. Серед робіт – браслети, сережки та інші прикраси. Це кольє Ірина зробила через 4 роки після того, як придбала каміння. Каже, ботсванський агат такого великого розміру зустрічається вкрай рідко. Та є в ньому ще одна особливість. І це кулон з жиода, зі щоткою, тобто фрагмент ростучих кристалів. Принцип роста кристалла в любом камне – это полость в камне, и кристаллы растут не наружу, они растут вовнутрь. И считается, что камень с жиодой, камень, в котором присутствует жиода и присутствуют растущие кристаллы, он лечебный. Ірина робить прикраси 15 років. Останні 8 збирає натуральне каміння. Привозить його навіть з Індії та Китаю. Дивитися на каміння можна вічно, зазначає майстриня. Особливо на флюорит. Жінка називає його магічним. Пожалуй, ни в одном камне не бывает такого изумительного перехода цвета. Гамма флюорита переходит от светло-светло-зеленого через хаки нежно-сиреневый фиолет. То есть вот ни в одном камне нету такого перехода цвета и нет такой прозрачности, как она есть во флюорите. Майстриня розповідає, кожен камінь надихає її на нові роботи. Зазначає, якщо гарно придивитися, можна побачити в них цілий всесвіт. Анна Кулькова, Віталій Швець, телеканал Z.